вернейшие гости. Народная артистка Украины Лилия Сандулеса. Лилечка, буанозива. Буанасяра. Буанасяра. Сеньорина Вьона, буанасяра. Христос народився. Славимо його. Лілія, скажи, будь ласка, чи доводилось тобі зустрічати Різдво в якихось дуже цікавих місцях? От, в прошлому році ми були в Чикаго. Чикаго. Різдво ми відсвяткували там. По-чикагськи. А як же ж Чикаго святкує? Ну, до української діаспори, тому ж майже як в Києві. Як вас там зустрічали, Лілія? Дуже добре, дуже добре. Я думаю, що дуже, там все ж таки добре. Ставлення до свят українських, суто українських, більше таке. Вони всі традиції ці тримають. Вони дуже це люблять. Забави. Дітям передають, так? Так, ну, так, і так. Недавно є вулиці Києві. Там? Так. Чикаго? Лілія, що ти нам сьогодні заспіваєш? Я заспіваю свою пісню, котру дуже люблю. Я всіх люблю, але цю особливо. І називається вона «Луна». Лілія Сандулеса, «Луна». Oh,